Не кричи. Миколка спить. Йому ж завтра до школи. Да-да-да-да-да. Так-так-так. А що це таке? Ми що, кудись переїжджаємо? Та ні, це його шкільний рюкзак. Як шкільний рюкзак? Де він? Всередині цього мішка? Ну що це всередині мішка? Оце його все і є шкільний рюкзак. Да? А тобі не здається, що шкільний рюкзак не повинен бути більше, ніж школяр? Ні, не здається. Там ще й на два урока менше. Він страшно який тяжкий. Я його підняти не можу. Тобі цього і не треба робити, піднімати. Миколка його сам до школи понесе. Ти що, цеглин положила? Ну чи що це цеглин? Я поклала туди все, що потрібно по програмі. Да? Я все таки подивлюсь, добре? Та добре, дивись. Що тут є? Так. А чого так багато підручників тут? А? Світова література, українська література, математика, географія, українська мова, біологія, римське право. А зараз що, 10 років вже не учиться, все хочуть за один день пройти, так? Да? Ну чого це за один день? Так 10 років і учиться. Та це ж все ж розмальовки, щоб діти у легкій формі занурювалися в учбовий процес. Будь ласка, не кажи сполучення легка форма рядом з цим мішком. А глобус йому нашу, в першому класі, нашому глобус. Ну це щоб міг дорогу додому знайти, ти ж йому мобільника не розрішаєш брати. А як він має по глобусу дорогу додому знаходити? Ну, якщо не по глобусу, там ще є атлас і контурні карти. А якщо вже темно на дворі буде? На цей випадок в нього є астроляб, секстант і ліхтарик. А, ось він, да? Да. Угу. Ясно, ясно, ясно. Так. А дипломат тут нашу? А? Нашому дипломат. Це ж пенал. Я чогось не розумію, почекай. Пенал, коли я вчився, був такий манюнький. І чому ти навчився з таким пеналом? Почекай. Я все-таки начальник цеху на комбінаті і маю дві вищих освіти. Ой. Слава. Зараз це нікого не цікавить. Зараз вони повинні такий розум мати, щоб тільки правильно поставити галочку в ЗНО. І все. А гантелі тут що? Для фізкультури чи що? Та гантелі оце я поклала, щоб книжки прийняти. Там же ще повинні зошити влізти. Ну а ці гантелі тоді наші? А от оці для фізкультури. А що так багато? 2, 3, 5, 7 кілограм. Та я не знаю, які були потрібні. Оце поскладала всі і поставила. Там хай розбираються. Слухай,